7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Напередодні поліцейські затримали ймовірного організатора вбивства добровольця Аміни Окуєвої. Частину членів злочинної групи взяли у вересні. Про це повідомила прокуратура Київської області. Імен підозрюваних не називають. Відомо лише, на рахунку нападників є ще два замовних убивства. Нагадаю, 30 жовтня 2017-го біля селища Глеваха на Київщині від пострілів з автоматичної зброї загинула Аміна Окуєва та був поранений її чоловік Адам Осмаєв. Слідчі дії у справі тривають, замовників і досі не встановили. На Донбасі минулої доби бойовики тричі порушили режим тиші. Українські позиції обстріляли з мінометів 82-го калібру, а також автоматичних станкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Під ворожим вогнем опинилися захисники Травневого, Новотошківського та Оріхового. Серед українських армійців ніхто не постраждав. Докладніше про ситуацію на передовій Руслан Смищук. Фронтова Мар'їнка. Передові позиції за містом. Останній тиждень тут постійно провокують українських військових. Були обстріли з 9 по 10 годину вечора з гранатометів, стрілецької зброї, кулемети, там все остальне. А ночі більшість були, воги приходили. Намагаються підходити, так само тут є розвалини. Вони підходять більшість на розвалини і звідти стріляють. Таку пору року бійці більше сподіваються на слух, адже в умовах зимової тиші він віддає супротивника раніше, ніж його можна побачити. Буває, техніку чуть передвиження. Там прогрівають, видно ж, морози все таке. А так, що ми тут побачимо? Ліс вокруг. Що тут побачимо? Слухаємо все. Особливо допомагає сніг. Він ніби сигнальна система, одразу вказує обережно, наближається ворог. На деяких ділянках фронту окопи бойовиків та армійців настільки близько, що вони чують один одного. Тож у таких місцях ходити треба дуже обережно, адже хруст снігу видає твою позицію. Вояки тут встигли засікти ворожих диверсантів. Ті декількома групами намагалися зайти в тил. Не вийшло. Їх відігнали, відкривши вогонь. ДРГ групами підходив пару разів до нас. Двома групами по три чоловіки вони підходили. На одну групу нас виманювали, а інші з другої сторони заходили. Але у такої погоди є і інша сторона – смертоносна. Снайпера, в основному снайпера. Вони виманюють нас, щоб ми виглядували в больниці, і одразу працює снайпер. Так же само за весь тиждень вони провокують. Ну а на приморському напрямку українським воякам вдалося збити дрон, за допомогою якого бойовики скидали гранати на наші позиції. З Донеччини Руслан Смещук, Сергій М'ясоєдов та Ігор Щепет, телеканал Інтер. Українська слідча комісія продовжує вивчати усі обставини авіатрощі Боїнга МАУ неподалік Тегерана. Напередодні група експертів поспілкувалася з очевидцями трагедії. Триває і технічна експертиза уламків літака. Що вдалося дізнатися і як на заяви ісламської влади відреагували самі іранці, розповість Богдан Вербицький. Хоча причина катастрофи вже відома, розслідування триває. Українські слідчі намагаються відтворити останні хвилини польоту. Ми прокинулися від вибуху, який пролунав ще в повітрі. І майже одразу яскравий спалах у небі. Ось там, де лежить великий уламок літака, саме туди впав. На місці катастрофи здебільшого особисті речі загиблих. Більшість уламків українського авіалайнеру вже на спецмайданчику. Ось, наприклад, відвантажують шасі та двигун. Більша частина уламків вже вивчається експертами. Наприклад, другий двигун борту. Слідчі відзначають, нутрощі майже цілі і не обгоріли. Звідси припущення. Спершу загорівся фюзеляж, а от з двигуном все було в порядку. Там лопатки дійсно чисті. Всі лопатки чисті. Те, що спершу спалахнув саме корпус Боїнгу, свідчать і інші уламки лайнера. Давайте, щоб там поплавили железо. Зараз український літак заново збирають, наче по крихтам. Це допоможе повністю відтворити те, що трапилося в ніч 8 січня. Тим часом у столиці Ірану, Тегерані, тривають мітинги. Протестувальники вимагають відставки лідера країни Алі Хаменеї. Людей обурили дії іранських військових, адже більшість загиблих в авіатрощі – громадяни цієї країни. Їх 82, і це тільки за паспортами. А за походженням на борту рейсу PS752 їх було ще більше. Мітинг розігнали силовики. Для цього навіть використали водомети та сльозогінний газ. Іноді навіть було чути постріли.
Далі більше. Місцеві протести викликали міжнародний скандал. Посол Великобританії Роб Макейл несподівано був заарештований. Іранські силовики підозрювали його в організації мітингів. Втім, дипломата невдовзі звільнили. Акції в столиці Ірану вже підтримали деякі світові лідери. Приміром, президент США Дональд Трамп на своїй сторінці у Фейсбуці мовою фарсі написав слова підтримки протестувальникам. Тим часом слідство у справі Боїнгу триває. Чорні скриньки з авіалайнеру розшифровуватимуть в Україні. Богдан Вербицький, телеканал Інтер. У канадських вишах вшанували пам'ять загиблих внаслідок авіакатастрофи літака МАУ в Ірані. В актовій залі університету Торонто влаштували імпровізований вівтар, згадували загиблих і в університеті Альберти в Едмонтоні. Там навчалися і викладали деякі з пасажирів збитого Боїнга. Також свої співчуття родинам жертв висловили прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо та міністр закордонних справ Франції Франсуа Філіп Шампань. У німецькому Дортмунді оголосили термінову евакуацію. Свої домівки мають покинути 14 тисяч людей. Адже в одному з районів міста виявили 4 бомби часів Другої світової. Зараз проводять операцію з їхнього знешкодження. Через майже 75 років після закінчення війни в Німеччині часто знаходять нерозірвані боєприпаси. Утилізація іноді тягне за собою масштабну евакуацію. Одна з таких масових акцій була у Франкфурті на Майні восени 2017-го. Тоді зі своїх будинків тимчасово виїхали 60 тисяч людей. Потужні вибухи зруйнували 2 елітні багатоповерхівки в індійському місті Кочі. Так місцева влада покарала забудовників, що порушили екологічні норми. Адже звели фешенебельні будинки у прибережній зоні. Судова тяганина тривала кілька років, і Феміда таки постановила знести хмарочоси. Тепер позовами з вимогою повернути гроші компанію засипали інвестори, що вклали кругленькі суми в елітні помешкання із морськими краєвидами з балконів. Шоу світла та музики. На Рівненщині родина прикрасила обійстя 15 тисячами світлодіодних лампочок. Вогники вмикаються під музику, ілюмінація перетворює будинок на казку, подивитися на яку приїздять сотні охочих. Серед них і наша Сніжана Сидорук. Миготять ялинки, будинок та подвір'я. Щовечора під час новорічно-різдвяних свят у дворівці і садибі у селищі Млинів починається музично-світлове шоу. Дуже радий, що в наших краях таке шоу є. Сьогодні держава не привезла сюди з дітьми. Всю людину зробила щастя людям безкоштовно. Світлове шоу супроводжують мелодії, керує усім комп'ютерна програма. Святкову ілюмінацію створила родина Ващищуків. Голова сім'ї Микола та старший син вирішили технічні питання. Дружина з молодшим сином працювали над музичним супроводом. Воно мигає в той момент, коли ми хочемо. І те, що ви бачите, яка та грає кольором, це те, що, як би сказати, бачення музики того, хто є. Писав. Таке феєричне світлове новорічне шоу родина Ващищуків влаштовує 4-й рік поспіль. Щоразу змінюються декорації, додаються нові ілюмінації, а ще збільшується кількість вогників. Цьогоріч їх тут більше, ніж 15 тисяч. Свято влаштовували спочатку для себе, зізнається господар. І навіть не сподівались, що їхній будинок стане популярним. Щовечора тут збираються сотні глядачів. Ялинка, снігурки. Ми живемо тут вже 3 роки і кожного майже дня сюди приходимо, нам дуже подобається. Кожен рік вони щось придумують нове для людей, тут завжди дуже багато людей і дуже красиво просто, неймовірно. Найбільша окраса шоу – світлодіодна ялинка. На дереві висотою майже 2-поверхового будинку відображаються картинки з улюбленими новорічними героями. Мені подобалася сама оця ялинка, бо вона там все показується, типу гірлянди виражаються всякі картинки там і сама хата з музикою. Скільки грошей вклав таку красу, господар не зізнається. Каже, головне – дарувати людям гарний настрій. Шоу музики та світла закінчиться на Старий Новий рік. Та на цьому його автори не зупиняться. Вже у 2021-му планують подарувати жителям краю ще феєричнішу новорічно-різдвяну казку. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал Інтер, Рівненська область. На пляжі озера Оранки в Берліні розважалися місцеві моржі із костюмованим шоу, піснями і танцями. Підтримати німецьких однодумців вже традиційно приїхали данські шанувальники зимових пірнань з асоціації вікінгів. У натовпі їх було легко розпізнати за характерними шоломами. Пірнальники відзначили, зазвичай в цей час вода і температура повітря значно холодніші, однак і тепла зима моржів не надто розчаровувала. Поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося.
До зустрічі.